Зелене сімейство слонів з'явилося в Івано-Франківську. Виготовлені із живоплоту африканські тварини поселилися на клумбі центральної алеї міського парку. Зелені скульптури одразу ж зацікавили відпочиваючих. Поки що ви бачите влаштування, це в рамках проєкту реконструкції клумб на центральній алеї парку. Встановлено топіарні фігури слонів. Це у нас таке сімейство слоників. Я думаю, що буде дуже цікаво і відвідувачам. Вчора ми бачили, коли встановлювали ці фігури, бачили, що люди дуже зацікавлені, особливо подобається дітям. Так що думаю, що це такі родзинки тільки додають привабливості нашому рекреаційному об'єкту. Нині у міському парку вже здійснено чималий благоустрій, стверджує його дирекція, облаштовано доріжки, впорядковано клумби. Тепер комунальники взялися за створення неповторного образу центрального місця відпочинку івано-франківців. Ідею із зеленими тваринами запозичили за кордоном. Нарешті те, що я хотів робиться, тобто я такі бачив статуї подібні в Канаді. Сьогодні вони будуть в парку імені Шевченка. Єдине прохання, хотілося б, щоб їх не нищили, зберегти. Слоники із живоплоту – це вже друга новинка у міському парку цього літа. Раніше тут облаштувала фотозону. Нині ж підрядники реставрують літню паркову сцену та монтують систему відеоспостереження. Михайло Березень, Оксана Семко, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.